28 травня в Україні стартує 8-й Children Kino Fest. Він триватиме до 6 червня. Фестиваль дає змогу дітям безкоштовно знайомитися з сучасними європейськими стрічками та світовою кінокласикою. Цьогоріч фестиваль проходить у зміненому форматі. З 28 травня по 2 червня можна буде подивитись фільми в кінотеатрах. В інші дні до завершення фесту глядачі зможуть дивитись конкурсні стрічки онлайн. Є конкурсна програма, це 7 стрічок, також є ретроспектива обов'язковий, такий традиційний фільм або мультфільм, якому якось виповнюється кругла дата. Уже 5-й рік поспіль відбувається конкурс дитячих фільмів, тобто фільмів, які зняли діти. Буде в цьому році 20 фіналістів. Так само глядачі їх переглянуть, зможуть проголосувати. І ще є окреме журі, яке буде обирати переможця. Ми закликаємо приходити сім'ями, оскільки мета фестивалю традиційні такі походи, сімейні саме походи.